Медичне милосердя Канади – організація, яка надає медикаменти, кошти та обладнання потребуючим країнам світу. Батьки засновника організації Мирона Семкулея – вихідці із Заліщицького району, які ще у 1929 році емігрували в Канаду. Однак попри те, що минуло стільки часу, пан Мирон, лікар за освітою, не забуває свого рідного краю. Щороку вони з дружиною привозять необхідні ліки та обладнання – у Галущинецьку амбулаторію. Так, мої коріння звідси, з України, і ми маємо вже трохи нагоди, чим і здоров'я маємо приїжджати, допомагати. У Канаді багато людей хочуть допомагати Україні, та й вони нам допомагають, аби ми мали чим допомагати тут. Ми від 92-му році приїжджаємо вже сюди, кожен рік. Та й це 24-й рік їдемо. Але в 93-му році то ми познайомимося з лікаром тут, що був у Галущинцях, Богдан Іванович Максимович. І вони нас сюди привели показати амбулаторію, і потім вже так кожен рік їдемо сюди. Я дуже люблю Україну, я люблю людей тут, і моє серце коле і його серце. Тут, у Галущинецькій амбулаторії, лікують серцево-судинні захворювання, ревматичні, недуги дихальних шляхів. Крім цього, жителі села мають можливість на місці пройти обстеження, що для сільської місцевості – рідкість. Проте фінансування мізерне. Допомагають гості з Канади. Ця амбулаторія є першою амбулаторією сімейного типу в нашій області. Тому що саме в цій амбулаторії лікарі сімейні проходили стажування для приймання досвіду, для впровадження сімейної медицини в нашій області. Ну, тут медичні послуги надаються, це діагностика захворювання, це лікування. Тут працює також денний стаціонар на два ліжка. Ну, тут раніше, коли починалася амбулаторія, тут було 10 ліжок денного стаціонару. І люди, щоб не їхати до району, щоб не їхати в інші лікувальні установи, мали право по багатьох захворюваннях проходити курс лікування в нашій амбулаторії. А сьогодні це от які захворювання, що вони можуть тут полікуватися? Які взагалом послуги? Це там вимірювання тиску? Сьогодні тут проходять лікування серцево-судинні захворювання, це гіпертонічна хвороба, ішемічна хвороба серця, ревматоїдні, ревматичні захворювання, також хвороби легеневої системи, також і інші захворювання. Амбулаторія в селі дуже потрібна, бо в селі, як ви всі знаєте, населення старіється. Багато престарілих людей, що потребують такої допомоги. А при нашому економічному становищі люди тепер збідніли, лікуватися в лікарнях не мають за що. І вони дуже потребують нашої допомоги і нашої опіки, особливо старенькі такі люди похилого віку. Скажіть, от приїжджають до вас з Канади щороку, от ви вже як рідні їм, правда, вони вам? Так, з Канади ми дуже чекаємо тих людей, бо вони допомагають тим старим людям. Особливо ті такі матеріали привозять гігієнічного характеру, що їм дуже потрібні. Канадські добродійники допомогли селу відновити і дитячий садок. Разом із місцевими підприємцями тут зробили капітальний ремонт і закупили меблі. Тепер у садочок черга. Відвідують його 26 діток. Також є хлопчики і дівчатка з сусідніх сіл. Якщо порівняти сьогоднішній садочок і той, який був, скажімо, 10 років тому, то небо і земля, оті всі прибудови, то все було таке дерев'яне, відхе приміщення. І завдяки багатьом людям зараз він є в такому стані. Якщо взяти Канадійський фонд милосердя, то вони з перших днів включилися в ту роботу. І почалося все з підлоги. Вони виділяли кошти і матеріали підлоги, і внутрішні ремонти, тоді на обладнання. І так крок, кожен рік вони потрошки набавляли. Так, і зараз завдяки їм товариству ВЕДА, яке знаходиться, орендує земельні паї Галущинській сільській раді, вдалося зробити той будинок, якщо подивитися всередині приміщення, який, я не думаю, що в області знайдеться такий будинок. З самого початку нам от закупити все помогли спонсори з Канади. Пан Семкулей з дружиною вони організували, і Богдан Іванович Максимович, він головний лікар з Калата, він нам їх порекомендував.
порекомендував, привіз сюди і сказав, щоб, чи вони змогли допомогти. І вони закупили ліжечка, закупили нам все, що найперше необхідне, посуду, все, ну все, все, що необхідне, саме перше. Столики для їдальні, парти для класику. І такий був перший зроблений початок. У 2006 році тут нічого не було? Будівля? У 2006 році тут тільки була будівля. Так, було закрито. Це ви закупили? Так, це ми все, тут ремонти, завдяки сільській раді, тут ремонти почали ми робити і почали ми відновлювати садочок. З допомогою подружжя Семколеїв у Галущинцях планують відкрити стаціонарне відділення на 30 ліжок для лікування та реабілітації людей похилого віку, інвалідів зі всього району. Я хочу послати меседж всім українцям, що завдяки спільним зусиллям спонсорів, меценатів, благодійників, наших українців, свідомих українців, влади, ми можемо збудувати нову сильну, міцну економічну державу. І лише завдячуючи тим людям, які нам допомагають у розбудові цієї держави, ми можемо щось створити. Як говорили, з миру по нитці ми можемо зіткати сорочку. І сьогодні медичне милосердя Канада, це є Мирон та Елейн Сен-Кулейн, вони дуже вже багато зробили протягом років нашому району. Зокрема, як директор територіального центру, в нас в відомстві є стаціонарне відділення в селі Туки, я можу висловити їм щирі слова подяки за багаторічну плідну працю і вклад в економічний розвиток нашого відділення. Це допомога і вікнами пластиковими, це допомога і придбання санвтехніки. І нещодавно значну суму вони вклали для сучасний оновлений ремонт в кімнатах, вбиральнях. І це в Токах, так? Це в Токах, так. Тут вони вклали значні кошти в амбулаторію Галущинецьку, в садочок, як вже ви бачили, показували. І на майбутнє, на перспективу, при Божій допомозі і рішенні нашої влади, ми плануємо на осінь відкрити тут ще одне стаціонарне відділення в селі Галущинці. І я вважаю, що вони вже зробили перший крок, тому що вони пообіцяли свої будівельні матеріали, свою допомогу спонсорську на цей заклад. Thank you.